Вітаю, глядачі! В ефірі спецпроєкт «Суспільного дебати Тернопіль», програма, в якій ми щотижня організовуємо для вас обговорення суспільно важливих тем. І сьогодні ми говоримо про обов'язковість вакцинації у трудових колективах, чи спрацює. Розпочинаємо одразу після сюжету. 6 серпня Тернопільський міський штаб для боротьби з коронавірусом ухвалив рішення вакцинувати працівників міськради, комунальних підприємств і організацій. До 15 вересня максимальна кількість працівників міської ради має бути провакцинована. З 1 вересня уряд може нам закрити школи. Якщо не буде вакциновано 70% працівників, значить треба це поширювати і на всі заклади установи освіти. І це треба поширити на всі комунальні підприємства. В разі відмови працівників від вакцинації керівникам виконавчих органів щотижневий допуск таких працівників до місця праці здійснювати за наявності негативного ПЛР-тесту. ПЛР-тестування працівники робитимуть за власний кошт. Вартість таких тестів у Тернополі – близько 700 гривень. Виняток – ті люди, яким вакцинація протипоказана. Обмеження для невакцинованих запроваджують також у Франції. Четверті вихідні поспіль люди виходять через це на протести. Із 9 серпня французькі медпрацівники і ті, хто працює із людьми з груп ризику, обов'язково мають щепитися. Інакше ризикують бути відстороненими від роботи без збереження зарплатні. Французька влада сподівається, що такі рішення спонукають громадян активніше вакцинуватися. А це допоможе запобігти четвертій хвилі коронавірусу, передає Deutsche Welle. Якщо нова хвиля COVID-19 набиратиме обертів, Україна теж змушена буде запроваджувати обмеження для невакцинованих громадян. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Цілком справедливо вимагати, щоб роботу, яка передбачає контакт з великою кількістю людей, виконували вакциновані співробітники. Підприємствам пропонуємо подавати заявку, замовляти мобільну бригаду і вакцинувати співробітників просто на робочому місці. Кожен вирішує сам – дозвілля і повноцінна робота або вимушені обмеження на час чергової хвилі коронавірусу. Зауважимо, у Дніпрі міський голова також підписав розпорядження про впровадження обов'язкової вакцинації для підлеглих. Борис Філатов людям, які не хочуть вакцинуватися, пропонує робити за власний кошт ПЛР-тестування або звільнятися. Натомість провакцинованим обіцяє бонуси. Всі провакциновані земляки зможуть їздити безкоштовно на міському електротранспорті та метро. Як бонус, також будемо ходити безкоштовно в кіно. Отож, чи спрацює обов'язкова вакцинація трудових колективів, зокрема у Тернополі, спробуємо розібратися у сьогоднішньому випуску програми «Дебати Тернопіль». Наші гості, учасники дискусії, мають дві полярні точки зору – за і проти. Ми почуємо їхні аргументи і зрозуміємо, хто був переконливішим. Отож, сторону «за» представляє Оксана Чайчук, головна державна санітарна лікарка області. Сторону «проти» представляє Петро Сельський, доктор медичних наук, професор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Вітаю гостей і нагадую регламент наших дебатів. Він буде складатися із 4 раундів. В першому раунді ми фіксуємо позиції, тобто кожен матиме 2 хвилини, аби розповісти, на яких аргументах він стоїть. І ми розпочинаємо із сторони «за». Пані Оксано, ви маєте 2 хвилини, аби розповісти, чому ваша позиція за те, щоб була масова вакцинація обов'язкова у трудових колективах. Доброго вечора, шановні глядачі. Звичайно, я маю однозначну державницьку позицію за те, що вакцинація повинна бути. Я маю досвід роботи з ковідом самих перших днів. І якщо оглянутися назад, на цих 1,5 року, які минули, ми бачимо високу захворюваність серед колективів. Ми бачимо високий відсоток летальності серед медпрацівників, які надавали медичну допомогу. І ми бачимо також, що захворюваність серед працівників галузі освіти також високий рівень захворюваності. Моя точка зору те, що в першу чергу такі професійні групи, як медики, як освітяни, вони повинні бути щеплені. Чому? Медики, перш за все, вони повинні бути здоровими, щоб вони мали можливість надавати медичну допомогу. Медики не можуть бути джерелом для своїх пацієнтів. Щодо освітян. Освітяни також повинні бути здоровими. Якщо вони щеплені, школи повинні працювати вже не тільки в онлайні, вони повинні працювати в звичному режимі. І, звичайно, що працівники освіти не можуть бути джерелом для наших діток. І ми знаємо, що зараз зайшов до нас в Тернопільську область і взагалі в Україну штам Дельта, який характерний тим, що він уражає більш молодші вікові категорії, а також уражає і дітей. Тому батьки повинні бути впевнені в тому, що вони приводять своїх дітей в організований колектив, і там їхні дітки не можуть бути інфіковані і, звичайно, повинні бути здоровими. Дякую вам. Пане Петре, ви маєте 1 хвилину, аби висловити свою позицію проти того, що ви почули, тому що фіксація позиції у вас також ще буде 2 хвилини.
Дякую. Добрий вечір усім, хто нас дивиться. Приємно мати розмову з пані Оксаною з тої точки зору. І з вами також, пані Оксана. Сьогодні ми дві Оксани, то дуже гарно. Чому? Тому що насправді у нас стратегічно однакові думки. Так? Тобто ми стратегічно знаходимося на одній платформі з пані Оксаною, це безумовно. Вакцинація потрібна з огляду тих аргументів, які ви навели, пані Оксана. І я би так само міг багато що ще сказати, як медик, ту ж саму сторону, так. Питання тільки одне, яким чином ми забезпечуємо цю всеохопленість, так? Яким чином будемо забезпечити, які важелі будемо вмикати, щоб забезпечити якнайбільше щеплених педагогічних працівників, тих, хто має справу з великою кількістю людей, студентами, само собою медиків, так, і людей інших фахів, спеціальностей, які мають справу і контакти з великою кількістю людей. Якими важелями, якими способами? От тут я вживав би акуратно питання обов'язковість, а все-таки більше би говорив свободу вибору і за Дякую. Пропозицію. Пані Оксано, у вас є 30 секунд на відповідь. Звичайно, свобода вибору за кожним з них, але має бути свідомість професійна. Чисто професійна свідомість. Вчитель не може бути джерелом для свого вихованця. Медик не може бути джерелом для свого пацієнта. Тим більше, що пацієнти є з різними складними захворюваннями, і якщо доєднується коронавірус, це може закінчуватися летальним кінцем. Як забезпечувати? Дякую. Звичайно, це є. Ми ще про це детальніше поговоримо. Я зараз пропоную послухати сторону проти, фіксацію вашої позиції, ваших 2 хвилини. Дякую. Ну, насправді, я вже зазначив в своїх контраргументах, це не зовсім буде проти, що вас так проти, тому що ми маємо спільну платформу, і ми, як і переважна більшість медиків нашого краю, виступаємо за масову вакцинацію. Більше того, чим більше, чим скоріше, чим більше людей, тим паче в колективах, де фахівці працюють і мають контакт з кількістю людей. Так? Тут ми абсолютно на одній платформі. Я хотів би лише якби серцевину висловити свої позиції зараз в тому першому фрагменті, ось що до чого. Рухаючись в тому напрямку, щоб якомога більше людей щепилися і вакцинувалися, ми маємо беззаперечно зберігати їх права і свободи. І отут я би дуже акуратно вводив і використовував принцип обов'язковості, краще навіть його би і не вживав. Я би краще використовував принцип пропозиції і все-таки збереження свободного вибору людей. І більше того, якщо навіть і будуть люди, які мають іншу точку зору, їм треба дати можливість ту точку зору зберегти, відстояти шляхом альтернативи. Одна з альтернатив може бути той же самий ПЛР-тест, але під великим питанням, якщо за цей ПЛР-тест треба платити, тут ми можемо ще подискутувати, поговорити на ту тему. Але він має бути, і добре, що це є, що це пропонується. Більше того, можу сказати також і що, якщо ми говоримо про ефективність вакцинації, то світова практика показує, що чим більше свободи, чим більше інформованості людей, чим більше свободи їхнього власного вибору при тому, при тій масовій інформованості, тим більш ефективна вакцинація. Наприклад, Сполучені Штати Америки, вони вже провакцинували переважно більшість своєї країни, населення, причому 2 дозами. Коли ми говоримо за Іспанію, там більше половини людей. До речі, 2 тижні назад мав можливість бути присутнім під час однієї з вакцинацій. Бачу, як працює бригада медиків Іспанії. Ізраїль. Ізраїль так само. Але в тих країнах завершується буквально. В тих країнах все рівно зберігається цей принцип свободи вибору. Цьому і тоді вакцинація ефективна. Пані Оксано, у вас є можливість відповісти 1 хвилина. Я не впевнена, що в цих країнах всюди зберігається принцип добровільності, тому що ми знаємо, що в Ізраїлі однозначно це є обов'язковість і не допускається до роботи і так далі. Є обов'язкові щеплення в таких країнах, наприклад, як Ізраїль і в тих самих, тому що Америка. Але ми говоримо про право вибору. Чи має право вибору хворий, коли лягає в лікарню і йому призначають будь-який інший медпрепарат, який має великий список протипоказів і вибір лікуватися цим препаратом, який призначив лікар, чи не лікуватися. Вакцини мають набагато менший список протипоказів, мають тільки алергічні захворювання і підвищена згортанність крові. От мій аргумент. Чому, коли лікуєшся, ти не думаєш, чи це правильно, чи ні, а чому, коли вакцина, право вибору? 30 секунд, пане Петре, маєте. Ну, скажу вам, як той, хто починав свою медичну кар'єру з анестезіології, я прекрасно знаю, про що ви говорите, але справа в тому, що якраз той аргумент є на користь, так мовити, моєї позиції. Чому? Тому що взагалі-то кожний пацієнт, який лікується в наших лікувальних закладах, тепер і раніше, і взагалі це було постійно в Україні, а тепер тим паче, згідно законодавства, має бути ознайомлений так, з тим, як його лікують. І якщо він проти якогось методу лікування, ви знаєте, він має право виступити проти і не приймати його. Це стосується будь-якого препарату і будь-якого виду протинутрушання. От вам свобода. Навіть якщо це йому на шкоду, але він не хоче, і ми не можемо його заставити.
Дякую вам. Ми завершуємо наш перший раунд невеличким таким підсумком. Ми почули від наших обох сторін свої аргументи. Нагадаю, сторона «За», наша головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук, сказала, що одним із аргументів є висока захворюваність і смертність в колективах. І також ні вчитель, ні медик не може стати джерелом захворювання для пацієнта чи школяра. Відповідно, сторона «Проти», пан Петро Сельський, сказав, що головне, аби зберігався принцип добровільності і свободи. І один із аргументів також, що той ПЛР-тест, який має стати альтернативою вакцинації, мав би бути безкоштовним. Ми завершуємо перший раунд і переходимо до другого. Другий раунд наших дебатів – це питання наших опонентів один одному. Ви маєте можливість поставити по два питання. Відповідно, кожен матиме 2 хвилини на відповідь. Будемо ставити питання по черзі, оскільки ми розпочинали із пані Оксани у першому раунді. Тепер починаємо із вас, пане Петре. Ваше питання. Так, перше питання моє таке. Пані Оксана, чи не вважаєте ви, що принцип обов'язкової вакцинації, так? Отакий пресинг сторони влади щодо необхідності вакцинації, не просто необхідності як такої, але саме обов'язковості, приведе до зворотнього ефекту, що темпи вакцинації у нас навпаки спадуть, зменшаться. Тому що, як відомо, ми пережили ще Совєтський Союз, і знаємо вже за часів української нашої держави незалежні були випадки не раз, коли оце добровільно-примусово, воно оберталося завжди проблемою, воно оберталося завжди, що люди навпаки ставились анти того, що хотілося впровадити, а тим паче зараз, ви знаєте, що у нас побутують і поширюються в інтернеті ці конспірологічні теорії і страхи, що влада, якщо влада нам заставляє, значить щось погано і так далі. Тобто я до чого веду, що наш пресінг надмірний, без представлення свободи вибору людині, може привести до зворотнього наслідку. Тобто позитивна динаміка вакцинації може навпаки зменшитись. Ми зрозуміли питання. Пані Оксана, маєте 2 хвилини. Я ні в якому разі з вами не згідна, тому що я не бачу абсолютно ніякого пресінгу зі сторони влади. Якби був, я маю на увазі. Пресінгу я не бачу, я бачу тільки роз'яснювальну роботу, яку ми проводимо в широкій верстві населення. Це говорить і міністр охорони здоров'я, це і говорить головний державний санітарний лікар України, що вакцинація є добровільною. Але в аргумент вам я скажу про те, що от саме рутинна імунізація показала не зворотній ефект, а показала якраз те, що принцип добровільності привів зараз нас до високого рівня захворювання туберкульозом. Про те, що в нас зараз реєструється на фоні на рівні України, а також і області захворювання справцем. Ми говоримо про те, що зараз хворіють різними іншими інфекціями дітки, які були не вакциновані. Ви знаєте, зараз в обласній лікарні лежала дитинка, яка була не вакцинована проти правця, і мати була проти. Тому право за кожним вибирати, бути здоровим і жити, чи, не дай Боже, померти, чи отримати інвалідність після захворювання коронавірусом. Я вам дякую. Пане Петре, маєте 30 секунд, аби відреагувати. Так, ну я думаю, що те, що ви сказали, абсолютно то підтримую. Я також абсолютно не підтримую такий низький рівень вакцинації, імунізації, який в нас був до того, і, на жаль, ми багато що прогавили в Україні. Але це пов'язано не з свободою вибору і не з дотриманням свободи прав людини, а з тим, що просто був поганий контроль якраз сторони держави, не були належні механізми цивілізованого правильного впливу на людей, щоб вони мали ту масову імунізацію. Дійсно, ми маємо те, що ми маємо. Але це абсолютно не пов'язано з тим, що сьогодні ми дискутуємо. Ми за вакцинацію, ми за масову вакцинацію. Маємо визначитись з абсолютно добрими способами щодо того і збереженням прав людини. Дякую, пані Оксано. Ваше питання до вашого опонента. У мене питання до опонента. Скажіть, будь ласка, чи готові пацієнти чи жителі нашої області, які відмовляються від вакцинації, бути джерелом для інших? Раз. Чи готові вони відмовитися від надання безоплатної медичної допомоги в разі захворювання? Адже вони відмовлялися від безкоштовної вакцинації. Тоді, чи готові вони відмовитися від безкоштовного лікування? І зрештою, якщо би було прийнято державою такі проблеми, чи готові вони оплатити тим людям, для яких вони стали джерелом? Ага. Дякую. Пане Петре, маєте 2 хвилини. Дякую. Дуже, до речі, слушні запитання. І я думаю, що ці питання має поставити кожний собі, хто якраз відмовляється. Це ви абсолютно праві. Але як зробити нам, щоб свобода вибору цих людей якраз не зашкодила іншим? От я, власне, про це. Як зробити? Яким механізмом досягти цього? Окрім цих питань, відповідальності, високої свідомості кожного з них, і, зокрема, в тих колективах, де би мала бути така свідомість, це педагоги, це медики, само собою, ми маємо включити якісь важелі.
От я пропоную важелі не в плані обов'язковість, бо обов'язковість, бо треба і треба. Я пропоную включити важелі, які набагато кращі. Якщо ми використовуємо принцип ПЖК, так, палки і пряника, то я за пряник. Якщо б ми, і такі б така практика є в світі, якщо б ми дали достатньо стимулів, достатньо переваг тим, хто вакцинується, то абсолютно ті, хто не вакцинується, вони б могли набагато швидше прийти в ту когорту. Більше того, якраз можливість альтернативи дає людині вибирати правильно. Наприклад, той же самий ПЛР-тест, абсолютно альтернатива. Не хочеш вакцинуватися, будь ласка, ти не можеш бути загрозою для суспільства, тим паче в таких колективах, як педагоги, так? Проходь ПЛР-тест, але ПЛР-тест абсолютно безкоштовний. Тому що для людини той дискомфорт, який вона буде мати, що вона кожного тижня буде проходити його, а ще плюс оплата, це вже не альтернативний вибір, а це вже пресинг, це вже рахується порушення прав людини, і тут можуть бути проблеми. Тому я за те, але я вважаю, що підходи мають бути абсолютно толерантніші. От в чому суть моєї моєї позиції. Я думаю, що це навпаки би вплинуло краще на рівень вакцинованості, на позитив щодо неї, на прихильність щодо неї, і ми б досягли набагато кращих результатів, якби ми використовували більше оцей принцип, аніж просто от палка як палка. Тобто треба і треба. Така моя думка. Пані Оксана, можете відреагувати впродовж 30 секунд? Я не можу сказати, що це є палка. Я можу сказати тільки, що в кожного є вибір альтернативний. Є великий вибір вакцин, до яких може людина собі вибрати вибір чи коронавак, чи Модерна, яку признав, чи Pfizer, яку признає весь світ і бажає щепитися. Ну, а на рахунок ПЛР-тесту, ну, держава забагато дала можливості безкоштовно як лікуватися, так щепитися, так і знову ж таки брати, робити свій вибір в користь тільки одної сторони. Все має бути безкоштовно, а відповідальність хто тоді буде нести? Знову ж таки, держава. Дякую. Можете, можливо, вашим наступним питанням продовжити цю дискусію? Так, до речі, можна. Між іншим, я якраз тут абсолютно згідний з пані Оксаною щодо відповідальності. Я хочу в тому напрямку трошки просунутися. Ми тут маємо і спільну позицію, і наші такі певні контраргументи суто в робочому аспекті можуть, я думаю, привернути сьогодні увагу людей. І я переконаний, що після нашої дискусії з вами, пані Оксана, багато людей захочуть вакцинуватися. От я переконаний. І я ще раз таким чином доведу, що цей принцип свободи вибору він більш працює. Чому все це так? І як я на це все дивлюсь. Крім медицини і крім науки, я ще займаюся церковною діяльністю, я служитель церкви. Я дуже багато працюю в суспільних проєктах, церковних. Знаю, будь ласка, вкладіться в 30 секунд. Знаю думку багатьох людей релігійних. От я вам зараз скажу приклад, як це працює в релігійних спільнотах, а наша ж територія, Тернопільський край, досить релігійний. І щоб не зачіпати ті делікатні питання, ми можемо дуже легко це обійти, але я думаю, далі я, якщо буду мати можливість ще це сказати. Ми ще так? Продовжимо, так, звичайно. Давайте. Питання ваше. Питання. Чи не вважаєте ви, я його раніше просто зготовив, скажу вам зразу, може воно буде вже в тему того попереднього нашого етапу дискусії, але продовжимо трошечки його. Чи не вважаєте ви, що певний пресінг, зараз, слава Богу, його немає, я якраз хочу, щоб його і не було, зараз чудово працюєте, ваша служба і загалом, до речі, державні органи влади, респект. Але якщо би було якийсь пресінг, я про що говорю, чи не боїтесь ви, що це може привести навпаки до гіршої корупційної складові? Адже відомо, що люди захочуть підробити довідку, зрозуміло, підробити питання. Сертифікат вакцинації, як з цим бути? Зрозуміло питання. Пані Оксана, 2 хвилини. Пресінг, ви самі сказали, що пресінгу зараз абсолютно ніякого зараз немає, слабо, але щодо підробки довідок і так далі, це поширене явище, ми бачимо це в засобах масової інформації, буквально сьогодні в нас були такі речі, де стараються підробити довідки. Це неправильно, тому що людина повинна бути свідома того, що вона не повинна бути джерелом для іншого, тому вона не повинна робити ці довідки. На сьогоднішній день ПЛР-тестування безкоштовне. То чому ж ні? Маєте 30 секунд, аби відповісти. Тут той момент, коли можна зекономити 30 секунд, тому що я абсолютно зрозуміло підтримую позицію боротьби з корупцією. Пані Оксано, ваше питання до вашого опонента. Мені от якраз пане Петрове сказали, що ви є священнослужителем, і я хочу сказати, а як на рахунок заповіді Божої, люби ближнього як самого себе? Чи це ж заповіді Божої закликають до свідомості кожної так, людини так, про те, що ти маєш бути здоровим, і твоє оточення також має бути здоровим? Дякую. Супер. Я, знаєте, в ізраїльській армії є такий принцип. До речі, Ізраїль зачепили. В них, на відміну від інших армій світу, є такий принцип. Не роби так, як я тобі кажу, а роби, як я. І я, замість того, щоб тиснути на людей чи пресінгувати, вважаю, треба давати власний приклад. Я, власне, сам вакцинований. Причому другу дозу отримав, чемно, показую приклад для свого колективу і для людей, які мене поважають і бачать. І я вважаю, що дуже серйозна проблема серед релігійних кіл нашої Тернопільщини в тому, що вони хочуть виконувати заповіді любити свого ближнього, а в тому, що вони не проінформовані, вони бояться вакцин. І тут же недоробка нас всіх, медиків, інституцій державних,
засобів масової інформації. Люди не проінформовані до кінця про те, що реально вакцина не загрожує. Чому вона вироблялася такі короткі терміни, що це нормально, тому що ми маємо дозвіл ООС на багато вакцин для екстреного використання. Люди того не знають, а це нормально. Люди бояться того, чого не знають. Я переконаний, що якщо б ми поміняли свою інформаційну політику і її інтенсифікували хоча б до такого рівня, до якого ми мали, коли ми людей ініціювали, щоб вони маски вдягали, так, дистанцію тримали, люди ж виконували це добровільно. Значить, наші є великі можливості проінформувати, в тому числі релігійну спільноту, але не тільки релігійну, людей, які мають свої погляди, для того, щоб вони ставились до вакцин позитивніше. І я, якщо пізніше буде у нас час, я ще дам вам декілька прикладів, які до якого абсурду доходить неінформованість людей, особливо коли ми говоримо про інтернет, простір, про соціальні мережі. І я думаю, нам ті важні треба використати. Дякую, 30 секунд, пані Оксана. Можу надати аргумент про неінформованість. Напротязі цих півтора року ми неодноразово збирали раду церков, де були присутні всі духовні отці різних конфесій, різних віросповідань. І кожному і в цій спільноті доводилося все про вакцини, все про можливості і про те, як мають бути. Ми зараз щільно працюємо з священнослужителями на місцях, наші лікарі-епідеміологи, сімейні лікарі. Ми роз'яснюємо і навіть в церкві також проводимо таку роботу. Тому стараємося, щоб все було гаразд, щоб люди були проінформовані. Дякую. Дякую. Я коротко підсумую цей раунд, що ми почули, що в нас є проблема не поінформованість, і це також проблема в тому числі і журналістів. Йдеться, я так розумію, не лише про релігійну спільноту, а й загалом. Загалом, так, людей з іншим поглядами, так. Так, мешканців нашої області і не тільки, напевно, нашої. Однак ми ще й почули про те, що були аргументи стосовно підробних, ймовірних документів про вакцинацію, і це те вже, що ми маємо зараз, а якщо буде обов'язковість, то їх, ймовірно, може бути ще більше, а це додаткова корупційна складова. Тобто з'являється ще одна проблема. Але я пропоную зараз цю дискусію плавно перенести в наші наступні раунди. Ми завершаємо з другим раундом, переходимо до третій. Третій раунд наших дебатів – це знайомство із групою підтримки наших сторін «За» і «Проти». Ми маємо можливість зараз почути їхні аргументи, почути, чому вони поділяють ту чи іншу сторону і почути їхні питання. Але спершу пропоную послухати думки юристів, які стали на ту чи іншу сторону. Першою буде адвокатка Ольга Боднар, яка підтримала сторону Оксани Чайчук. Моєї точки зору, обов'язкової вакцинації як такої немає, але насправді зараз політика в нашій країні і політика інших країн направлена на те, щоб стимулювати все ж таки проведення вакцинації. І впровадження, ідея впровадження зелених паспортів, тобто паспортів для вакцинованих осіб, це будуть паспорти з додатковими можливостями. Тобто не обмеження для певної кількості громадян, які не вакциновані, а для надання додаткових можливостей тих, хто вакцинувався. Обов'язкова вакцинація – це коли ви йдете по вулиці, вас зловили і вакцинували. Все решта не обов'язкове. Можна в армію йти, можна відбути покарання, відсидіти, грубо кажучи, в тюрмі і в армії не служити. Це ваша альтернатива. Ви, коли є вчителі, коли ми говоримо, вчителі, кухарі, продавці продовольчих товарів, вони зобов'язані проходити медогляд і мати санітарну книжку. Це теж певні обмеження. Не всі на це теж погоджуються. Пропоную людям, для яких не посильні оці обмеження, встановлені міською радою, оці альтернативі вакцинації, звертатися в суд і оскаржувати це рішення. Тепер давайте почуємо думку адвокатки, яка підтримала сторону проти, пана Петра Сельського. Це Ірина Турченко-Каріна. Основи законодавства України про охорону здоров'я, хоча і передбачають обов'язок громадян України у визначених законом випадках проходити обов'язкові щеплення, однак варто зауважити, що в законі України про захист населення від інфекційних хвороб, а також у календарі профілактичних щеплень, таке захворювання, як COVID-19, не входить до переліку хвороб, від яких проводиться обов'язкова вакцинація. А отже, запровадження подібних обмежень в даному випадку не проходить першого цензу цих критерій, які є обов'язкові для врахування з позиції Європейського суду з прав людини, тобто немає легітимної мети. Необхідно чітко розрізняти відмінність профілактичного огляду, обстеження від проведення щеплення, що є медичним втручанням і є медичною маніпуляцією, яке може мати як негайні, так і довгострокові, тобто від
віддалені в перспективі наслідки. Тому будь-яке медичне втручання, воно повинно проводитися у випадку, якщо це чітко визначено законом, за наявності вільної поінформованої згоди особи, щодо якої проводиться це втручання. А тепер я зараз пропоную послухати питання до пана Петра Сельського від Володимира Лісовського, завідувача хірургічного відділення Тернопільської районної лікарні, який підтримує позицію пана Оксани Чайчук. То на даний час іншого шляху, чим вакцинація, не існує. Другий шлях – ізоляція. Ізоляція на даний час неможливо провести. Локдаун нам другий не потрібний. Функція держави – забезпечити безпеку своїх громадян. І тільки держава має право на насильство, і держава повинна керувати. В час епідемії, в час воєнних станів, держава повинна інколи застосовувати право насильства. Моя позиція однозначна. Якщо ти медик, якщо в тебе є медична освіта, якщо ти здавав епідеміологу інфекційні хвороби, ти або ловиш диплом на стіл і залишаєш лікувальний заклад, або ти стаєш прикладом. Як довести максимальну безпеку пацієнту, пасажиру, учню в школі без вакцинації на даний час? Традиційно, пане Петре, маєте 2 хвилини, аби відповісти на питання. Так, дякую за таке, до речі, слушне запитання і такий певний жорсткий контраргумент, він абсолютно прийнятний, тому що ми всі медики розуміємо, що це треба. І ми про медики зараз не говоримо. Я абсолютно переконаний, що ми всі медики справді повинні бути за вакцинацію апріорі, тому що ми знаємо добре цю проблему. І якщо ми себе поважаємо, ми вивчаємо відповідні матеріали, хоча є виключення, звісно, то ми за, так? І ми розуміємо, що альтернативи нема. І ми розуміємо, що не просто альтернативи нема, а її нема, просто нема, тому що нема. Тому я тут абсолютно солідарний з позицією Оксани, з позицією нашого шановного професіонала-хірурга, так? Абсолютно. Але ми зараз говоримо про інше. Ми говоримо про те, що люди досить часто відмовляються від вакцинації не медики. А ми говоримо про педагогічні колективи, так? Які не обізнані з проблемою. Приклад, я обіцяв його навести. Один з моїх знайомих. Питання було від моїх знайомих. Слухай, Петро, а то ж правда, що коли проходить сканер, та людина, яка вакцинована, то сканер реагує в аеропорту? То це обізнаність? Коли я включаюся, я активно дуже веду свою сторінку в Фейсбуці, я багато працюю в соцмережах. Послухайте, це просто, ну, диву даєшся, що пишуть, так? В що люди вірять. Наприклад, оця чутка, яка поширюється, і значний відсоток наших тернополян це вірить, що через 2 роки люди помруть вакциновані. Це про інформованість. І я вважаю, що ми просто не використали достатньо важелів для інформування людей про необхідність вакцинації, перед тим, як говорити про обов'язковість. Тобто ми можемо паралельно рухатись в тих напрямках, щоб якомога більше щепити, і треба то робити, але навіть зобов'язані, але паралельно нам треба обов'язково інформувати все більше і більше громадян, правильно інформувати. Ми маємо настільки інформувати багато, настільки забрати багато часу, приклад дам позитивний, на ресурсі Міністерства охорони здоров'я, Facebook, сторінка Міністерства охорони здоров'я, був дуже гарний матеріал про вакцину Сіновак, Коронавак. Прекрасний матеріал, який підтримали маса людей. Маса людей. От такі матеріали. Їх має бути ще більше, ще потужніше. Якщо треба, можемо проводити, залучати волонтерів, підключатися до того, щоб агітувати педагогів, робити з ними семінари. Ми ще не вичерпали можливості переконання, щоб вже говорити, що люди відмовляються, так, і треба якось їх заставляти. Не треба їх заставляти, вони свідомо будуть хотіти це робити. Я вам дякую, ваш час завершився. Тепер ми слухаємо питання до пані Оксани. Її питання ставить Анатолій Телев'як, кандидат медичних наук, який підтримав сторону Петра Сельського. Останнім часом у засобах масової інформації дійсно лунає багато негативної інформації щодо вакцинації. І моя позиція тут дуже проста. У народі кажуть, із 2 бід завжди вибирають меншу. Розумію, що вакцинація може давати певні ускладнення, але відсоток таких ускладнень є на цілий порядок нижчий, ніж відсоток ускладнень і негативних результатів, коли людей не вакцинувати. І тому із 2 варіантів ми вибираємо той, який легший, простіший чи менш небезпечний. Загалом я за вакцинацію, я підтримую вакцинацію. Але я вважаю, що вакцинація завжди повинна бути на добровільній основі. Моя думка базується на тому, що на протязі віків, включаючи нашу Україну, багато людей, героїв віддавали своє здоров'я і навіть життя заради свободи. Тому свобода вибору, вона є невід'ємною частиною людського життя. І тому я за вакцинацію, ще раз наголошую, але на добровільних засадах. Моє питання звучить наступним чином. Чи не вважаєте ви, що краще було би, якби замість принципу примусовості запропонувати для людей принцип заохочення?
Пані Оксано, ну, перш за все, я хочу сказати, що принципу примусовості однозначно немає. А щодо принципу заохочення, ми говоримо про те, що ряд органів місцевого самоврядування так і приймають такі рішення. Це, тобто, те, що говорили, в місті Дніпрі прийняли безкоштовний проїзд. Десь люди, які вакциновані і мають ковідний сертифікат, вони мають право перетину державного кордону вже без ПЛР-тесту. Тому я не бачу тут ніякого аргументу такого, який би тим більше хочу відповісти про те, що якщо освітяни самі не навчаються, те, що роблять медики, безперервне навчання медиків, то гріх ціна таким освітянам, які не хочуть знати таких речей. Дякую. Ми ще зараз послухаємо думки тернополян. Наші колеги запитали звичайних мешканців міста про те, що вони думають на ту чи іншу сторону. І спершу пропоную послухати думки тернополян, які проти обов'язковості. Обов'язково не підтримую, але я особисто вакцинувалася. Не можу людину примушувати робити якісь медичні процедури поза її бажанням. Думаю, що все-таки має бути тут свобідна воля, тому що хто потім буде відповідати, якщо людині стане погано після якоїсь із вакцин. Просто треба більше говорити про це, що це дуже потрібно в нинішніх часах. Ну, вміти переконати. По-людськи, по-нормальному вміти переконувати. Так, я навіть за те, щоб медики приходили до колективів. Ні, ніякому разі, тому що кожна людина індивідуальна, розумієте? Це не може бути, щоб вакцина всім підходила. Неможливо такого робити. Це злочин. Людині треба дати все ж таки право вибору. Тобто я за те, щоб людина свідомо приймала рішення і заставляти, я думаю, з цього доброго нічого не буде. Тобто завжди буде опір. Ну, я це думаю, що це несправедливо. Кожна людина свій вибір має. Це має бути людини вибір особистий. Така моя думка. Я теж не вакцинувалася. Пані Оксано, можливо, щось ви почули, якісь аргументи, які готові зараз простувати або дати якусь відповідь? Тут почулися думки тернополян. Вони, звичайно, кожна людина – це особистість, і кожна людина має свою думку. Я підтримую кожного з них, тому що дійсно право за кожним. Так, як я вже говорив, право вибору – жити і бути здоровим чи не жити. Моя сім'я здорова і ми тішимося життям, чи моя сім'я сидить в ізоляції і нікуди не йде, і нікуди не виїжджає. Дякую. Тепер пропоную послухати думки тернополян, які висловилися за обов'язковість вакцинації. Ну, знаєш, сказати важко, чи він спрацює зразу, чи не спрацює, і чи добре це, чи погано. Але все-таки державні мужі мають думати над цим потужніше, ніж думають прості люди. Тому до певної міри і мотивація, і примус обов'язковий. Робити за власний кошт ПЛР-тестування для вчителя, для будь-якого вчителя, є досить складно і накладно. Тиск є, але кожна людина сама повинна для себе вирішувати, вакцинується вона чи ні. Вакцинуватись треба, ми вакцинувались. Вчителі завжди, вони є свідомі, вони розуміють ситуацію. Я думаю, не буде так критично стояти щось щодо того, що там певна частина не прийшла. Я щось так думаю. Все-таки, я думаю, що провакцинується, тому що, напевно, іншого шляху немає. Я все-таки вважаю, що тут ми повинні в цьому бути єдиними. Пане Петре, чи готові дати якусь відповідь? Так, ну, розумію думки тих людей, там, до речі, навіть, і, я б сказав, думки були такі більше на здоровій середині, так, чим якісь полярні. Я думаю, що просто ми ще не вичерпали можливості для стимулу, для стимуляції, вони завжди є, завжди треба тільки їх знайти, правда. Друге, нам треба дійсно ще не вичерпані можливості, треба це робити, інформувати більше, доказ того, як люди це знають, от навіть з тих думок, що ми чули, що не повна ще обізнаність, на жаль, і це треба робити, в тому числі і в педагогічних колективах. Ну і нарешті, я думаю, що компромісний варіант, який би поставив крапки над, як правильно, одним словом, крапки, так, і нашої букви, так. Це те, що все-таки, принаймні на першому етапі, якби ми дали можливість альтернативи ПЛР безкоштовної, або хоча б на першому етапі безкоштовної, це би дуже класно поставилося на місця. Тоді і свобода вибору, і 80% забезпечуємо колективу, і ми йдемо тоді в ногу.
так, як треба. Або якби це хоча б були швидкі тести, наскільки або це швидкі можливо. Тести. Ну, ми зараз принципі, плавно переходимо вже до питання редакторської групи, тому я вже так десь хочу вас зорієнтувати, що ми націлені знайти конструктив, дати конструктивну відповідь, і тому хочеться почути від вас, який інструмент для нашої області може спрацювати. Ми вже почули, у Дніпрі міський голова Філатов запропонував вакцинованим безкоштовний проїзд у транспорті, принаймні обіцяє, і квитки в кіно. Досвід Одеської області полягає в тому, що вони трьом найбільш вакцинованим громадам обіцяють 20, 10, 5 мільйонів гривень. Що в нашій області може спрацювати? Це питання до обох. І що робити з тими крайніми антивакцинаторами і міфотворцями, які активно пропагують не вакцинуватися, поширюють фейки? І як з ними боротися? Ну, я ще хочу навести ще один приклад. До речі, приклад не тільки Одеської області, це є альтернатива і запропонована президентом України і Кабміном тій громаді, яка перша зробить вакцинацію 50% плюс, буде від 20, друга громада 15 і третя громада 10 мільйонів. Але я хочу навести приклад міста Моршин. Це був пілотний проект, де робили щеплення всьому дорослому населенню, яке підлягало під вакцинацію. На сьогоднішній день щеплено 80% населення, 89% населення, майже 90% від червня місяця. Жодного захворювання серед жителів міста Моршин і їхніх відпочиваючих не зареєстровано. Тобто ви розумієте, що це місто, куди приїжджають багато відпочиваючих, які привозять з цілої України той чи інший штам, але захворюваність не реєструється. Тому як альтернатива пропаганда, як альтернатива – це інформованість, навіть тим крайнім антиваксам, які говорять про те, що вакцинуватися – це шкідливо. Наша праця. А якщо говорити про якісь плюшки, скажімо так, якесь печенько для тих, хто вакцинувався, що може спрацювати в нашій області? Це якісь бонуси, кошти, які заохочення, в якому вигляді, на вашу думку? Ну, я особисто, і чи ви сама, будете, я особисто сама не можу приймати таких рішень, як головний державний санітарний лікар, але я розумію, що як бонус здоров'я. Чи ви готові лобіювати таку думку? Однозначно. Дякую, пане Петро, ваша відповідь, ваші 3 хвилини. Дякую. Ну, справді, сьогодні, знову ж таки, наша дискусія свідчить про те, що все-таки наші дебати з пані Оксаною більш схожі, якщо взяти приклад, знаєте, східних єдиноборств, вони сьогодні, як на мене, більш схожі не на поєдинок карате, знаєте, десь де удар і протиудар, і блок, а, напевне, є такі види єдиноборства східного, айкідо, коли ти намагаєшся удар противника перевести в іншу сторону. От, напевне, ми щось в такому напрямку зараз підходимо, і це свідчить про те, що ми, ну, я сподіваюся, так, що ми займаємо конструктивну позицію. Я взагалі захоплююсь роботою вашої служби, пані Оксана, і респект. У мене практично в родині важко сказати, хто не медик. Ми всі підтримуємо вакцинацію. Я знаю, як героїчно працюють медики, і багато можу ще про то сказати. Але я справді переконаний, що судячи з того всього, що ми почули, ми ще не вичерпали ресурси інформації. Так? Ми ще не вичерпали можливості, а в нас дуже багато можливостей соцмережі, само собою традиційні напрямки поширення інформації, включаючи традиційні мас-медіа, телеканали і так далі. Нам треба більше і більше пояснити. Причому пояснювати по-простому, з простої точки зору. Пояснити, що з вакциною більше нічого не вводиться і нічого не світиться. Банально, але це треба казати. Треба казати, що вакцини безпечні, достатньо безпечні. Чому такий короткий період розробки вакцин, до речі, люди не знають. Між іншим, хочу вам поділитися як вчений, що питання не тільки в тому, що його схвалило таке екстрене використання вакцин. Більше того, і це можливо під час епідемії коротші терміни робити, хоча вони всі пройшли тестування, мова йде тільки про клінічне випробування. Скоріше. Але ще більше, всі люди ж того не знають, що вперше в історії людства зроблений прорив обміну даними. Тобто групи вчених почали вільно обмінюватися своїми даними. І я думаю, що наші північні сусіди би, ну, моя така думка, не так швидко розробили свою вакцину, якби не цей обмін даними. І, можливо, не завжди легальний ще в них був. Але навіть обмін даними свідчить про те, що ми прискорили процес. І це правильно, це не є не добре, що вакцина так швидко зробили. Розумієте, порятунок це для людей. Люди не знають, що таке вмирати від задухи, що таке, коли ти не можеш ковтнути повітря в реанімації. Треба робити репортажі з реанімаційних відділень, показувати людям жах цього ковіду. От якби ми це все продовжували робити, ми вже багато що зробили. Я думаю, що нам би набагато легше було переконувати щодо вакцинованості. Але ще раз кажу, зберігаючи свободу, даючи більше можливостей для альтернативи, ми не погіршимо ситуацію, ми покращимо її. І в тому числі даючи можливість альтернативи, той же самий ПЛР-тест, наприклад, експрес, тільки домовитись, подумати, як краще щодо фінансів, бо як говорив один з глядачів, директор школи, про те, що справді це може бути накладно для педагогів, особливо сільські місця. Знаєте, за свій кошт давати робити цей ПЛР-тест, можливо, на першому етапі зробити якийсь компроміс. І ми вийдемо на чудові результати. Але я переконаний, що більшість наших колективів вони легко пройдуть цю межу 80%. Якщо ми будемо робити все, що від нас залежить, то люди це зроблять.
Дякую. Скільки зараз, до речі, коштує ПЛР-тест? В нас взагалі-то для людей, які мають симптоми захворювання чи є контактними по вогнищі, він безкоштовний. А люди, які виїжджають за кордон, які мають бажання протестуватися для отримання сертифікату виїзду, в нашій структурі коштує 600 гривень. Дякую. Ще одне питання маю до вас обох. Раніше ми говорили в цій студії з епідеміологами про те, що вакцинація – це єдиний метод побороти цю проблему під назвою COVID-19, доки не з'являться ліки. Чи є у вас зараз інформація про те, на якій стадії зараз готовність ліків проти COVID-19, і чи взагалі вони можуть стати альтернативою? Чи все-таки є аргументи, чому лише вакцинація? Можливо, я не зовсім розумію ваше запитання, що означає, чи є готові ліки для проти COVID-19. У нас стільки пацієнтів лежало в наших закладах охорони здоров'я. На якій стадії? І вони лікувалися, є протоколи затверджені, міжнародні протоколи затверджені лікування COVID-19. Тому конкретні ліки... препарати мається на увазі? Я не лікувальник, я не можу говорити про ліки, про препарати. Дякую. Чи може стати альтернатива наявність таких ліків проти COVID-19 вакцинації? Вакцинація – це профілактичний засіб, захід, а лікування – це вже як наслідок захворювання, тому це не може бути альтернативою. Дякую, пане Петре. Ну, як лікувальник вже скажу, справді тут на підтримку позиції Оксани, що я бачу, ми з нею починаємо дебати, аж скоро почнемо обніматися, це гарно дуже. Але хочу тут підтримати її, тому що справді, якщо ми говоримо про лікування, так, ми не можемо говорити сьогодні про ефективне лікування вірусної інфекції. Взагалі-то, якщо бути щирим і до кінця відвертим, то всі медики підтримують мене, що взагалі питання лікування вірусної інфекції – це складне питання, і навіть противірусні препарати, вони, їх ефективність досить невелика, навіть потужних препаратів, дорогих препаратів і поширених в світі, і ефективних, тому що ефективність їх невелика. Тобто альтернативи на даний момент просто немає. Тобто в далекому майбутньому, скільки це далеко, декілька років чи більше, ми не знаємо, така альтернатива, очевидно, може з'явитися, але на даний момент альтернатива одна – це вакцинація. Щодо лікування, ті протоколи, які дійсно є в наших лікарнях, вони впливають на хворобу, вони полегшують перебіг хвороби, вони допомагають людині боротися і побороти. І багато ми маємо, до речі, виліковування. У нас, до речі, відсоток, між іншим, смертності низький, у нас нижчий, як середній по Україні, ви знаєте, нижче двох, а в світі взагалі навіть чотири є і так далі. Тобто, ми справляємося з цією проблемою, слава Богу. Але от сьогодні ми якраз говоримо про те, щоб було ще краще, щоб ми далі не стали на ті самі граблі, щоб далі не робили якийсь помилок, який ми вже пройшли, щоб ми знайшли якісь нові шляхи, альтернативні шляхи, ефективні шляхи, щоб наше населення не страждало від цієї хвороби. Хочеться дізнатися, чи є готовий закордонний досвід, як це було зроблено в інших країнах. Знаємо, що є приклад Ізраїлю, де було максимально швидко, максимально багато вакциновано людей. Яким чином, чий досвід ми можемо перебрати? Я не можу конкретно говорити за якусь країну. Є Всесвітня організація охорони здоров'я, яка розробляє ті чи інші алгоритми. І Україна, звичайно, користується тими алгоритмами, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Не можна накладати модель однієї держави на іншу державу. Це є різні речі, тому що ситуація в кожній державі інша, медицина в кожній державі інша. Тому для кожного є один каркас, але моделюється відповідно до ситуації. Дякую, пане Петре. Чи є у вас відповідь? Повторіть, будь ласка, ще раз, в якому напрямку? Досвід якої країни ми можемо використати? До речі, я якраз обіцяв, між іншим, от перед тим поділитися досвідом, який я бачив. Я був не так давно, два тижні тому, в Іспанії, бачив, як іспанці справляються з проблемою. Найперше мене вразила ця проінформованість населення. Послухайте, я сідаю в рейсовий автобус, який їде з столиці Мадриду вниз до моря, і підлітки, вони всі в масках. 6 годин їде автобус, вони навіть не пробують підняти маску. Навіть не пробують. Наскільки проінформоване населення про загрозу? Та була там перерва на каву, зупинявся автобус, далі їхав, але не постійно в масці. Я бачив, як іспанці використовують цей принцип свободи волі. Вони не йдуть по принципу Ізраїля. Ви знаєте, що Ізраїль робить такі більші пресінги, пані Оксана правильно дала цей приклад. Я не сказав би, що там вже прямо така жорстка обов'язковість, але принаймні близьке щось до того. Близьке щось до того, ну я так м'яко скажу. До речі, Ізраїль також наступив на свої граблі, в них там, між іншим, збільшилися захворювання серед підлітків. Тому що доросле населення повністю провакциновано, інфекція перейшла на молодше покоління. Ну це окрема історія. А от Іспанія, от для мене приклад, вона не є на перших місцях, тому що там тільки більше половини вакцинованих, але досить ефективно йде робота, переконання включені, всі відомі люди агітують за це, балакають про це, роз'яснення йде коротке, чітке, просте, нам би взяти приклад тільки, як вони це роз'яснюють на пляжі навіть. Коротко, чітко, просто. Загалом про протиепідемічні заходи, а тим паче, коли мова йде про вакцину, і люди помаленьку переконуються, що це треба.
І я думаю, що якби ми взяли такий приклад більш поміркований, але досить ефективний, не тільки Іспанія, можна ще декілька країн взяти. До речі, та сама Америка, це не Ізраїль. Там набагато м'якше до того ставились, але змогли подолати проблему, і вони мають масову вакцинованість. Тому я думаю, ми це подолаємо обов'язково, але якщо ми будемо дотримуватися принципу непорушення прав і свобод людини, але з тим, щоб ці людини нашкодили суспільству, якщо вони не вакцинуються. Дякую, пані Оксано. Чи маєте що додати? Я би, напевно, все-таки оце, що підлітки на протязі 6 годин не знімають маски, розглядала би трошки по-іншому. Не інформованість, а відповідальність за виконання закону. Дякую. Ми завершуємо третій раунд, переходимо до четвертого. Четвертий раунд наших дебатів – це підбиття підсумків. Панове, хочу дізнатися, чи змінилася ваша позиція, які аргументи опонента сильні ви вважаєте, ви почули. Можливо, ви зараз поділитеся вашими думками. Розпочнемо, пані Оксано, із вас. Я дякую своєму опоненту, пану Петру. Я не можу сказати, що ми були десь опонентами. Через цілу передачу у нас тривала одна нитка, одна спільна нитка про те, що вакцинація потрібна. Просто до кожної ситуації треба підходити альтернативно. І я вважаю, що сьогодні, як ми поговорили в студії, я думаю, що ми знайшли багато прихильників вакцинації і буду сподіватися про те, що все-таки нас почули з різних точок зору. Які сильні аргументи ви почули, що зміниться у вас після цієї програми? Ваші позиції? Ну, я як стояла на своїх твердих позиціях, що вакцинація потрібна, так вона в мене і залишається, ця позиція. Я почула, що населення не дуже інформоване. Ми будемо працювати над тим, щоб інформувати населення все більше і більше. Будемо працювати в більш таких більш віддалених населених пунктах, в організованих колективах і переконувати людей про необхідність. Будемо наводити своїм прикладом про те, як щеплені медики і які наслідки після того, як здоров'я колективів щеплених. Будемо наводити приклад, і я думаю, що ми доб'ємося своєї цілі. Дякую. Чи є, можливо, у вас інформація, яка зараз ситуація із вакцинованими вчителями, на якому відсотку ми знаходимося? Вчителі почали щепитися останній тиждень активніше. Відсоток зростає. Ми починали з 27% вчителів. Зараз він зростає, вже йде до 50%. І сподіваємося, що до початку навчального року вчителі будуть щеплені. Є колективи, які дуже гарно щеплені. А є колективи, це стосується більш таких віддалених сіл, де дійсно інформованість трошки є. Так, є інформованість, страждає, і тому відсоток трошки менший. Медики щеплені набагато краще. Є. Сьогодні ми проводили нараду з медпрацівниками, є колективи, які вже щеплені 100%. Дякую. Пане Петре, маєте 3 хвилини, аби дати свій фідбек. Чи почули ви сьогодні сильні аргументи, які, можливо, вплинули на вашу позицію, і які? Так, дякую. Ну, дійсно, як зазначила пані Оксана, я думаю, що сьогодні була плідна дуже дискусія. Власне, на сьогодні, напевно, не були такі класичні дебати, а більше як представлення своїх точок зору щодо тактики, але стратегічно ми абсолютно тут солідарні. Ми ще раз пересвідчилися, що вакцинація потрібна, і тут наша позиція незламна. Більше того, чим швидші будуть темпи і чим ефективніше будемо це робити різними способами, тим буде краще. Тим не менше, звісно, я стою на позиції, що із двох підходів, так, палки і пряника, так, все-таки більш ефективно. Показує історія в різних сферах роботи, впровадження різних ідей, все-таки пряник. Я не кажу, що в крайніх випадках не можна застосовувати палку, але це має бути дуже обмежено і дуже дійсно в крайніх випадках. А переважно має працювати пряник. Це заохочення, воно ще не вичерпало свої можливості, різне заохочення від певних преміальних там до якихось бонусів в місті і так далі. Сам на собі перевірив цей бонус, коли я подорожував, і я побачив, як наш сертифікат оцей жовтенький працює, як на нього реагують там на кордоні, наприклад, в Польщі чи ті ж самі Іспанії. Тому є багато переваг, які треба просто розвивати. Далі, щодо поінформованості населення, абсолютно, я думаю, ми пересвідчили всі сьогодні ще раз, що треба більше інформувати людей. І ці міфи, які побутують, свідчать про це. От тут я, до речі, єдине, в чому вже міняю свою думку, я вважаю, що все-таки до людей, які пишуть фейки в інформаційному просторі, ми можемо застосувати більш якісь жорсткіші вимоги. Треба щось з тим робити. Тому що коли людина свідомо, я не кажу несвідомо, я не кажу через незнання, коли людина свідомо поширює фейк,
і причому дає там ще якісь аргументи, якісь там посилання дає навчених в лапках і так далі, це нам йде проти. От з цим треба щось зробити. Далі, само собою, що коли ми говоримо про колективи, де люди працюють, про яких ми говоримо, власне, про ту когорту, яких треба вакцинувати, і з великою кількістю людей, там робота має бути особливо інтенсивна. Ще більш інтенсивна інформаційна політика, більше зустрічей з людьми. Колективи, які мають дуже малий відсоток вакцинації, треба брати під приціл, і можна робити з ними окремі диспути, окремі відповіді на їх питання, окремі семінари. Це ще не вичерпано. Ми ще маємо можливість, і це треба робити. Само собою, коли ми говоримо за альтернативу, якраз можливість мати альтернативу і іншої думки приведе до того, що ми посилимо імунізацію і відсоток щеплень. Тому оця альтернатива ПЛР-тест, над тим треба також ще подумати. Я думаю, є ще в нас можливості, і влади так само. І від такої крайньої позиції, що давайте все за рахунок громадян, аж до другої крайньої, що от будемо робити що завгодно, а нам нічого з того не буде. От давайте знайдемо якийсь компроміс. Я думаю, це компроміс можливий. І я думаю, в кінцевому підсумку ми доб'ємося того, що наша Тернопільщина, принаймні, буде зразковою областю. І я сподіваюся, що колективи, принаймні, педагогічні і медичні, в нас будуть вакциновані точно більше 80%. Я вам дякую, панове, за те, що стали учасниками наших сьогоднішніх дебатів. Нагадаю, ми спілкувалися, дебатували на тему обов'язковість вакцинації у трудових колективах. Нашими опонентами і представниками сторін «За» і «Проти» були Оксана Чечук, головна державна санітарна лікарка області, та Петро Сельський, доктор медичних наук, професор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Нашим глядачам нагадаю, що ви також можете стати учасниками дебатів. Звісно, якщо вам є що сказати на одну з важливих для регіону тем. Пишіть в наші соцмережі, приходьте, ми надамо майданчик для плідної дискусії. Дякую за те, що долучилися до нашої сьогоднішньої розмови. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному в п'ятницю о 18 годині традиційно. До побачення.